Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Чкалова. Багато українців, які побували в зоні проведення бойових дій, і досі задаються питанням, які пільги можуть утримувати учасники АТО. Крім того, не завжди зрозумілий і сам алгоритм дій для їх отримання. Тому ми сьогодні спробуємо розібратись, як отримати пільги учасникам АТО в Україні. І у нас в гостях Вікторія Царьова, інтегратор першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, і Вікторія Пазурчик, начальник відділу представництва першого Миколаївського місцевого центру безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, шановні, у нас в студії. Добре. Ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас, шановні телеглядачі, виникнуть запитання до наших експертів, будь ласка, протягом півгодини телефонуйте до нас у студію за номером телефону 47 74 72. Вікторій, ви допомагаєте нашим бійцям і надаєте безоплатну правову допомогу. Знаю, що Вікторія, окрім роботи, ви ще й займаєтесь волонтерською діяльністю, надаєте військовим первинну правову консультацію. Отже, які проблемні питання найбільше турбують учасників АТО? Ну, по-перше, до центру нашого звертаються за правовими роз'ясненнями. Це як отримати статус учасника бойових дій, отримання земельної ділянки, різних видів земельних ділянок, а також виплата грошової допомоги до 5 травня, дуже актуальна тема, а також звільнення від штрафних санкцій за кредитами, коли кредит був отриманий раніше та в зоні АТО наразі перебуває військовослужбовець. А також це особливості внесення записів до трудових книжок, збереження місця і середньої заробітної плати, коли він не працює, а знаходиться у зоні перебування АТО. Дякую, Вікторія. Дуже, я бачу, багато все ж таки запитань ще є у наших військових, у учасників антитерористичної операції. Ви, як волонтер, чи є щось додати, з чим звертаються до вас і де ви надаєте ці послуги? Ну, перш за все, це безпосередньо з розірвання контрактів. Це найпоширеніше на сьогоднішній день це питання. Також пільги на оздоровлення та відпочинок дітей, учасників бойових дій. Також це працевлаштування та допомога по безробіттю мобілізованих учасників АТО. Це було близько півроку тому, рік тому, коли у нас були хвилі мобілізації, дуже часто зверталися військовослужбовці з такого приводу, що їх звільняли з місця роботи, коли вони перебували в зоні АТО. Це є порушення діючого законодавства. За ними зберігалося не тільки місце роботи, але й середньомісячна заробітна плата. Також до нас звертаються по таким питанням, як пільги учасників бойових дій на сплату податків та обов'язкових внесків. Більш за все, звісно, нам допомагає в роботі наші колеги, однодумці та друзі. Це волонтери з Миколаївського автовокзалу та ЖД вокзалу. З нами налагоджено з ними взаємозв'язок. Ми телефонуємо в форс-мажорних обставинах, на телефонних дзвінках, а також вони направляють до нас, військовослужбовців, тому що дуже-дуже часто є порушення норм діючого законодавства. Ну, наприклад, як з такого приводу мені зверталося, з переведення військовослужбовця з однієї військової частини до другої. І там були помилки в назві військової частини або нумерація військової частини. І було одразу виявлено це, і цю помилку виправлено своєчасно. А, до речі, чи змінилось щось в отриманні бійцями, учасниками АТО, статусу УБД? Так, звісно. Учасника бойових дій? Так, так. Порядок він встановлений діючим законодавством. По-перше, учасник бойових дій після повернення з зони АТО повинен з'ясувати, який перелік документів необхідно подати, щоб подала військова частина для отримання статусу
бойових дій. Потім підставою для надання статусу учасника бойових дій є це довідка за формою, яка формою 1, яка встановлена постановою Кабінету міністрів України, це номер 413. Від тобто 14-го. Цю довідку він має отримати у військовій частині? Чи як? Ні. Ні. Ця довідка, вона підставою для отримання цієї довідки є документи, які підтверджують безпосередню участь особи в зоні АТО. Угу. Це будь-які накази, розпорядження, директиви, це йде витяги, не оригінали, а витяги вже йдуть. Книги нарядів, графіки цих нарядів, а також інші документи, які можуть підтверджувати, що особа знаходилась в зоні АТО. Після цього уповноважена особа, звісно, це командир військової частини, направляє цю форму, довідку, на розгляд до підвідомчої комісії, яка вже протягом місяця розглядає можливість або надати статусу учаснику бойових дій, або направити на для того, щоб додаткову інформацію отримати, або відмовити у статусі бойових дій. Чому так відбувається? Тому що перелік деяких документів може бути недостатньо для того, щоб підтвердити, що особа була в зоні антитерористичної операції. До мене найчастіше звертається це в телефонному режимі, навіть з зони АТО, і запитують, що мені потрібно для того, щоб я повернувся вже, наприклад, до Миколаївщини і без перешкод отримав цей статус. Я раджу цій особі обов'язково, коли він знаходиться в зоні АТО, брати витяги наказів, витяги журналів про те, що він заступив на бойове чергування. Це ускорить тобто, процес. І більше підтверджувачів документів так, також. І це ускорить процес потім для того, щоб отримати статус бойових дій. Ну, в принципі, я чула від військових, що начебто там Верховна Рада ужесточила деякі моменти з отримання от саме УБД. Чи дійсно протягом місяця ця комісія розглядає і вже людина може військовослужбовець отримати? Ні. Ні. Процедура доволі таки складна. Чому? Тому що протягом місяця військова частина готує документи, готує цю довідку, збирає повністю всі докази. Це протягом місяця. Але особа може звертатися особисто і запитувати, які документи було зібрано, які було долучено до цієї довідки, може він ще додасть. І направляється, це місяць дається, протягом місяця направляється до підвідомчої комісії. І протягом місяця ще підвідомча комісія розглядає це звернення, перевіряє всі докази, наявні та ненаявні. Якщо потрібно, то викликає свідків, навіть таке є, для того, щоб засвідчити те, що особа дійсно була. І потім відповідне рішення приймається. Так, і приймає рішення про те, або надати статус бойових дій, або направити на доопрацювання. Тобто необхідно долучити ще більше документів до Вікторія, цього. Вікторія, а з жовтня минулого року можуть вже позбавляти статусу учасника бойових дій? Хто і в яких випадках? Так, законодавством передбачено 3 випадки, в яких можна позбавити статусу учасники бойових дій. Це безпосередньо наявність обвинуваченого вироку, який вступив в законну силу. Це умисне тяжке, це чи особливо тяжке правопорушення, яке було скоєне під час виконання бойових завдань в зоні АТО. Другий випадок – це наявність факту підроблення будь-яких із документів, які було надано для підтвердження цього статусу. І третій випадок – це коли сама особа подає заяву про позбавлення її статусу учасника бойових дій. Ну, це нонсенс, звісно.
Ну, передбачено законодавством. Є такі випадки. Но на власному досвіді я не зустрічала. От, до тих, мене, хто самовільно не, приходить і... Ні, взагалі я от не стикалася з тим, що позбавляли статуса учасника бойових дій. Я про ці випадки особисто не знаю. Дякую. Щорічно держава виплачує учасникам АТО разову грошову допомогу. Її отримують лише ті, хто має статус ОБД. І який розмір цієї допомоги? Та як її оформити? Ну, щорічно вона так і називається, що отримується щорічно до 5 травня кожного року. Коло осіб передбачено нас законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Тут потрібно зазначити, що не тільки військовослужбовці, а також інваліди війни, учасники війни і особи, сім'ї членів загиблих учасників АТО. Вони мають право на... Учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни мають право на виплати. Однак різна сума, яка підлягає виплатам, вона різниця. Якщо інвалід першої групи, то він отримує 3685 гривень. Це на сьогоднішній рік. Кожен рік сума індексується, перераховується, закладається в бюджет та змінюється. Інваліди другої групи отримують 3265 гривень. Інваліди третьої групи отримують 2845 гривень. Учасники бойових дій та колишні неповнолітні, які на момент проведення, це ми кажемо не про проведення АТО, а взагалі про ветеранів війни і так далі, вони мають право на отримання 1265 гривень. А особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, отримують 3685 гривень. Члени сімей загиблих, дружини, чоловіки померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни отримують 630 гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів гетто отримують 525 гривень. Порядок отримання звертається до соціальної служби захисту населення за місцем проживання. Не потрібно прив'язуватися до місця реєстрації особи. Звертаються із відповідними документами, підтвердження надають свої посвідчення встановленого зразка, а також паспорт та код, і про що складають відповідну заяву, розглядається вказана заява, а також надалі предоставляють банківський рахунок, на який буде нараховано ці кошти. Так? Це допомога. А кожного року потрібно підтверджувати документально і писати заяву? Так. Чи одного разу достатньо? Ні. Кожен рік звертаються, і оскільки кожен рік сума різниця, оскільки бувають випадки, якщо позбавлено статусу інваліда, наприклад, то не отримує. Дякую. А скажіть, будь ласка, який порядок забезпечення санаторно-курортним лікуванням учасників бойових дій та інвалідів війни? Можливо, що змінилось у цьому році чи ні? Ні. Законодавством у нас передбачено щороку учасники бойових дій, інваліди війни та ряд військовослужбовці можуть отримувати, забезпечуються санаторно-лікувальним курортним лікуванням. Тобто щороку учасники АТО можуть проходити лікування в будь-яких профільних закладах. Профільних, чому профільних? Тому що у нас є дихання, зору і тому подібне. Опорно-руховий апарат. Так. Щороку на безкоштовній основі. Для учасників АТО це є безкоштовно, але це за рахунок держави. Повністю ці лікування оплачує держава. І на будь-яку суму я можу собі обрати той заклад, де я хочу лікуватися. Ну, сума... Чи вона стала? Вона там стала. Там на кожний свій лікувальний заклад є окрема сума. Учасники АТО можуть поїхати на лікування, наприклад, інваліди війни на 18 днів. А інша категорія – це особи з інвалідністю, з наслідками травми, або, наприклад, спинного мозку, або захворювання хребта, можуть право таке на 35 календарних днів поїхати на лікування. Так. Учасник АТО може самостійно вибрати собі лікувальний заклад,
звернутися до органів соціального захисту населення і з'ясувати, в який період він може поїхати, чи є фінансування до цього закладу з приводу ця от соціальна пільга. І вже складається трьохстороння угода. Це учасник АТО, лікувальний заклад і держава соціальна служба. І направляється учасник АТО на лікування. Тобто кожного року, раз на рік, він може пройти таке лікування? Так, раз на рік. Але якщо людина не використала своє право на оздоровлення, наприклад, у поточному році, їй компенсують ці кошти? Чи вони накопичуються, і людина, можливо, їх зможе використати наступного року? Наприклад, якщо учаснику АТО, якщо захворювання хребта, там 30, да, ви кажете, днів, то, можливо, він додасть наступного року ще 30 чи ще 18, якщо там проблеми з зором. Це ні, можливо? Так, так неможливо. Чому? Тому що ця пільга використовується раз на рік. Але якщо вона не використовується протягом 2 років поспіль, особа може звернутися до соціальної служби та отримати грошову компенсацію за невикористану цю пільгу. Тобто особи з інвалідністю першої і другої групи отримують 100% компенсацію, третій групі 75%. Але середня вартість путівки для виплати цієї грошової компенсації обчислюється з розрахунку цієї вартості суми 35%, але від розміру прожиточного мінімуму. Угу. Тобто, якщо путівка стоїть, там, наприклад, 30 тисяч, то вона не буде братися з цієї суми, буде братися з мінімального прожиточного мінімуму вираховуватись. І приблизно я вираховувала, це приблизно 350, ну максимум до 500 гривень буде компенсація путівки. Тобто людина за не зможе рік отримати цю всю суму? Так, так, там є своя процедура. Ага, зрозуміло. А чи мають пільги на оздоровлення діти учасників АТО і які? Так, звісно, діти учасників АТО теж мають пільги, і вони мають право також на оздоровлення і відпочинок в лікувальних або оздоровчих закладах. Так. І діти від 7 до 18 років мають право скористатися цією пільгою. Для цього потрібно звернутися до органів виконавчої влади, наприклад, в районі державної адміністрації, та предоставити определений пакет документів. Це у нас свідоцтво про народження, документ, який засвідчує пільгову категорію, та медична довідка. Якщо це, звісно, лагер, звичайно, то вона не потрібна. А якщо це оздоровчий заклад, то вона, звісно, потрібна. І потрібно направлення. Угу, тобто треба довести, що дитина дійсно потребує так, цього оздоровлення так, саме так, там. Так, так. Дякую. А ще дуже таке питання, яке турбує дуже часто і дуже багато саме учасників АТО. Ми дуже часто чуємо про те, що перевізники відмовляють учасникам АТО у безкоштовному проїзді, будь-то у міському транспорті чи міжміському. Отже, хто має право на безкоштовний проїзд і що робити, якщо водій відмовився надавати таку послугу, передбачену законом? Ну, зараз ясненням по цьому питанню дійсно звертаються. Щодо кола осіб, це також учасники бойових дій, це інваліди війни, а також сім'ї загиблих учасників АТО. Якщо ми кажемо про перевезення, то потрібно розрізнити, тобто по місту перевезення, приміській та по Україні. По місту обмежень немає? По місту обмежень немає, оскільки, по-перше, перевізники повинні підписати договори із органами місцевого самоврядування. Якщо вони підписані, то учасник бойових дій за своїм посвідченням, а також інвалід війни чи особа сім'ї загиблого має за посвідченням безкоштовний проїзд. Обмежень щодо кількості осіб
Нехай це буде увесь автобус. Немає. Тобто, якщо водій каже, що я везу одного вже двоє АТО, так, так, то це не є відмовою, по-перше. Якщо казати... Ну, далі ми будемо казати, якщо відмовили. Що казати приміське, то необхідно звертатися до автостанції, а також автовокзалів, оскільки саме посвідчення, воно не є підставою для перевезення безкоштовного. Необхідно отримати квитанцію, талон, тобто білет, який в подальшому дає безкоштовний проїзд, а саме перевезник, він відраховується за те, що він перевіз, та йому компенсується вже з бюджету. Цей талон де нам отримати? На автовокзалі, це... на залізничному вокзалі, так, чи, можливо, у соцслужбі? Ні, це, якщо це ви їдете поїздом, то це на залізничному вокзалі. Якщо це автоперевезення, то це автостанція. Якщо казати, ну це і приміське, і сполучення, якщо це по Україні. Якщо отримали відмову, тобто водій відмовляє в безкоштовному перевезенні, потрібно... По-перше... Вікторія, хвилиночку, тобто ви сказали, що я вже два пільговики везу, це не є відмова. Не є відмова. А що вважається тоді відмовою? Це він коли каже, ні, ти не поїдеш, так, я тебе не повезу. Ну, я тебе не повезу, плати кошти. Це є, ну, це, якщо він каже, що в мене є два, це відмовка. Це не є якийсь мотивована... Якщо він не предоставив саме посвідчення, тоді так. Якщо не предоставив квиток на перевезення у інше місто, тоді так. Це мотивована відмова. Він має право, оскільки порядок не відбувся. Якщо відмова, наприклад, вже везу двоє або більше осіб, то в цьому випадку ви маєте право, по-перше, біля водія завжди інформація про перевізника. Зателефонувати туди, по-перше, перед цим дізнатися, як ім'я по батькові самого водія, номер транспортного засобу, та ви телефонуєте і розповідаєте всю цю ситуацію, яка склалася. Надалі, якщо це вирішується, тобто у вас везуть і все добре. Якщо ні, то ви повідомляєте перевізнику, що ви будете оскаржувати та писати скаргу відповідну. По-перше, ви маєте право звернутися до прокуратури. А також ви маєте право, ну, перше, ви маєте право звернутися до нашого центру, бо ми саме допоможемо вам скласти вказану заяву. А також, окрім прокуратури, ви маєте право звернутися на гарячу лінію Укртрансінспекції, де повідомити про ситуацію, яка склалася. Гаряча лінія – це добре, звісно, однак наголошую на тому, що необхідно письмово писати вказані скарги. Якщо вже ви будете писати скаргу, звісно, якщо вам відмовили вже. Тому, якщо ви хочете їхати, вам необхідно буде купити квиток. Подальшому ви цей корінець можете копію цієї квитанції прикласти до самої скарги, коли ви будете, ну, повертати ці кошти і так далі. У самій скарзі ви викладаєте усю обставину, яка з вами сталося, посилання на законодавство, та чекаєте, оскільки 30 днів скарги та звернення розглядаються, і щодо вирішення вашого питання. Тобто таким чином можливо. Якщо казати про пільги, то інваліди війни, учасники бойових дій, вони мають право там раз на рік, два рази на рік, в залежності від, якщо це інвалід там першої групи і так далі, вони мають право на безкоштовні отримання безкоштовних квитків на далекі відстані. Тобто там на відпочинок білети ці повністю безкоштовні. На території України. На території України, так. Разом з цим хотіла б наголосити на тому, що якщо ми кажемо про сім'ї загиблих воїнів АТО, то пільга поширюється лише на батьків. Дружина, діти, вони, на жаль, до пільгової категорії не відносяться. Тільки батьки мають право на пільги щодо цих квитків та проїздів. І тільки загиблих? Тобто сім'ї учасників АТО не мають таких пільг, як і самі учасники? Ні, не мають. Не мають. На жаль, не мають. Можливо, законодавець в майбутньому передбачить, однак, на жаль, ні. Угу. А сьогодні чи зустрічались, можливо, чи є випадки, які були дуже поширеними у 14-му, я пам'ятаю, ще в 15-му роках, коли навіть на залізничному і на автовокзалах у Миколаєві навіть відмовляли продавати квитки льготні бійцям. Сьогодні не звертаюсь з такими проблемами. Сьогодні... Це лише тільки маршрутки, то що так, ми чуємо і бачимо в інтернеті, так? Так.
Сьогодні це законодавством регульовано більш-менш, тому... Дякую. Ще одне запитання, і ми робили програму, знімали «Я маю право». Часто у військових виникають проблеми з банками по кредитним зобов'язанням. Люди взяли кредит, хтось не встиг його погасити, і поки людина воює на сході, деякі банкові установи продовжують нараховувати пеню, штрафні санкції, а іноді і передають борги колекторам. Отже, як діяти у таких випадках і які пільги існують для військових? І чи для всіх військових, чи саме для учасників АТО, будь ласка? Так, ну, з 2014 року, з березня, в нас введений особливий період наказом президента України. Хотілося б зазначити, що не тільки учасники бойових дій, хто має посвідчення, окрім цих, це усі військовослужбовці. На всіх військовослужбовців поширюється вказана пільга, так скажемо. Що саме по кредитам? Тобто, якщо кредити були отримані у банку раніше чи в цьому періоді, особи, військовослужбовці, вони звільняються від нарахування санкцій, відсотків за користування кредитом. Тобто, сплачують лише тіло кредиту. Угу. Тобто, тіло кредиту вони повинні сплачувати обов'язково. Однак, це не відбувається автоматично. Необхідна особа, потрібно, щоб вона прийшла до банку, звернулася, склала про що відповідну заяву, тобто попросила банк примінити це законодавство. Це можливо не тільки прийти до банку, це можливо направити лист поштою, в якому ми зазначаємо, надаємо відповідні документи, довідку військовослужбовця чи посвідчення учасника бойових дій, тобто це можуть бути такі документи, та просимо перерахувати і звільнити від санкцій, штрафних санкцій за користування кредитом. І пені. І пені. Ну, штрафні санкції, вони включають в себе і відсотки, і пеню, і таке інше. Тобто, і ми чекаємо, що відповідає банк. Ну, загалом, наразі банки йдуть на, тобто, виконуються законодавство діюче та звільняють. Однак трапляються випадки, коли не звільняють, вони не хочуть втрачати свою вигоду, так кажемо, та посилаються на те, що необхідно тільки учасники бойових дій мають право. Однак, наголошую, що не тільки. Це всі військовослужбовці мають право від березня 2014 року. Головне – повідомити, відправити листа в банкову установу. Банки – це і державні, і приватні, так, всі. Будь-якої форми власності – це фінансові установи. Тобто це можуть бути і швидко гроші якісь. Тобто які нам пропонують за великі відсотки, дуже швидко нам дають кредити. Це також. Тобто усім наш банк, Національний банк України, він направив інформаційний лист до виконання усім фінансовим установам та організаціям. Якщо нас не почули, не дотримались правил закону, що тоді робити військовослужбовцю? В такому випадку ми звертаємося до нашого центру, та ми будемо надавати правову допомогу представництву інтересів в суді. Оскільки, якщо добровільно в досудовому порядку не вирішилося питання, ми в судовому порядку зобов'яжемо судом, щоб банк здійснив перерахунок та звільнив від цих штрафних санкцій. Як банки все ж таки загалом вирішують ці питання? Вони йдуть, підтримують військовослужбовців чи відстоюють інтереси банків? Ну, практика що показує? Це таке хибке питання, оскільки дійсно дуже багато банків, вони йдуть на зустріч та вони виконують. Однак існує там декілька, які тільки в судовому порядку. Час пливає, залишилося всього 2 хвилини. Далі запитання до вас, Вікторія. Чи є на сьогодні визначеність, як будуть звільнятись військовослужбовці-контрактники? Бо ще в січні юристи говорили, що це питання було не доопрацьовано народними депутатами. І саме невизначеність була зі звільненням контрактників третьої та четвертої категорії. Що на сьогодні маємо? Що на сьогодні маємо? Так і маємо. Не звільняють військовослужбовців. Це військовослужбовці, які підписали контракт на 3-5 місяців, які повинні прослужити ще 18 місяців з дня підписання контракту. А також військовослужбовці, які підписали контракти до закінчення особливого періоду і повинні прослужити ще 24 місяці. Це ті, хто контракт складали на 3-5 років? Це 2 категорії, які зараз призупинено звільнення. Чому? Тому що в законі було прописано, що
протягом року вони будуть звільнятися. Міністерство оборони України підписало директиву, де чітко встановило сроки з такого по такого. І починаючи вже з січня 07-го, січня 2018 року призупинене звільнення таких військовослужбовців. На сьогоднішній день не внесені зміни в діюче законодавство, тому військовослужбовці зараз панікують, телефонують. Дуже напружена зараз ситуація. Але в цьому випадку я рекомендую в будь-якому разі писати рапорт на звільнення. І приблизно, я так думаю, що може вже з кінця травня, початку липня ми їх почнуть звільнятимуть. Чому? Тому що спочатку повинно внести зміни, проголосувати за цей законопроєкт, потім підписати у його президента, і протягом 30 календарних днів воно вже вступить в законну силу. Тобто 40 приблизно, місяць-півтора місяця це потрібно чекати, доки ці норми діючого законодавства вступить в законну силу. А з першою і другою категорією там все в порядку? Проблем нема. Це військовослужбовці, які підписали контракт на 6 місяців, і військовослужбовці строкової служби. Дякую. Час, на жаль, вже вичерпано. Де вас шукати, скажіть, будь ласка? Звертайтеся до нас у місті Миколаєві, до першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми знаходимося за вулицею Образцова, 4А, /2, контактні телефони 47 20 90, 47 20 91. 47 20 90 і 47 20 91. Дякую вам, шановні, що знайшли час до нас завітали. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ці півгодини були з нами. Прошу вас, бережіть себе. До зустрічі.